ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Добрий день. Сьогодні на засіданні виконавчого комітету Миколаївської міської ради розглянули зміни до бюджету. А саме, виділення додаткових грошей загальною сумою 95 мільйонів гривень на потреби адміністрації районів та департаменту житлово-комунального господарства. Більшістю голосів члени виконкому підтримали пропозицію. Тепер це питання винесено на чергову сесію міської ради, яка зараз відбувається. Ми будемо слідкувати за розвитком подій у наступних випусках. У Вітовському районі відкрили будівлю решіток галицинівських каналізаційних споруд. Таким чином, міське комунальне підприємство «Миколаївводоканал» завершили перший етап проєкту розвитку систем водопостачання та водовідведення. Роботи з реконструкції водоочисних споруд розпочалися у листопаді 2016 року. Будівельна частина вже закінчена. Обладнання введене в експлуатацію і зараз йде його налагодження. Реконструкція галицинівських каналізаційних споруд завершена. Відтепер тут встановлене обладнання німецького виробництва. Крім каналізаційних решіток, вироблених у Німеччині, на підприємстві також налагоджують обладнання з Італії, Фінляндії та Польщі. Олександр Марченко розповідає, ефект можна побачити вже зараз, адже старі решітки мали прозор від 20 до 30 мм, нові – 6. Тобто все, що більше 6 мм, затримується на решітках і відправляється на утилізацію. Після цього вода надходить на пісколовки горизонтальні, де встановлені скрипки фінської фірми. І відбирається пісок вже безпосередньо на сепараторі, і там йде віджим від води. Вартість реконструкції – 1 мільйон 900 тисяч євро. Ці кошти в рамках кредитного проєкту надав Європейський інвестиційний банк. Я хотів би підкреслити, що даний проєкт є пілотним для України. Він є, так би мовити, зразком для інших водоканалів, які в майбутньому фінансуватиме банк. Сьогодні відреконструйована система, станція решіток, яка була збудована в 1973 році, сьогодні виглядає як цивілізоване приміщення, де можуть перебувати цивілізовані люди і де сьогодні відбувається очистка на рівні з європейськими стравами. Директор міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко каже, процес виконання робіт був складним. Дуже багато було складнощів. Перше те, що це реконструкція. Це не нове будівництво, і всі, хто трошки розуміється, це набагато складніше. Друга складність, яка була, це те, що ми реконструювали будівлю без зупинки процесу. Процес не зупинявся. Городяни не відчували на собі того, що тут відбувається якесь будівництво, що тут відбуваються якісь роботи. Будівля каналізаційних решіток – не єдиний об'єкт на підприємстві, що потребує оновлення. Серед першочергових задач – ремонт водоочисних танків та заміна насосного обладнання. Європейські партнери готові продовжити співробітництво з Миколаєвом на 5 років та вкладати кошти. Зараз документи знаходяться на розгляді у адміністрації президента України. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Креативний підхід до електрогазозварювання. Випускники Миколаївського професійного машинобудівного ліцею вперше презентували свої художні роботи. Місяць часу витратив Олег Христів на виготовлення цієї 6-кілограмової бджоли. Комаху хлопець фактично виплавив власноруч. Ну, в задумку пішло, в общем, виготовити цю модель як 3D-принтер. Це спочатку був пруток діаметром 22, а потім я за допомогою різних видів сварки наплавляв дану деталь. Захотілося залишити, так сказати, якусь пам'ять про себе, про те, що я тут навчався. Окрім Олега, свої роботи представили ще 5 учасників. Поробки оцінювали у рамках конкурсу «Зварювання мистецтва, якому підвладні метали». Також інсталяції стали частиною дипломного проєкту випускників. Ну, кожна людина, вона творча. І мої учні це доказали. Вони під час виробничої практики виконали творчі роботи, які ви сьогодні подивитеся. Вони вложили всю свою душу, всі свої вміння та навички. Усіх учасників та переможців конкурсу за результатами голосування нагородили грамотами та подарунками. Перше місце в конкурсі творчих робіт «Зварювання мистецтва, якому підвладні метали» – Христів Олег. –
Після цього всім 43 випускникам спеціальності електрогазозварювання видали дипломи про завершення освіти та отримання третього розряду. Немає ні одної дитини, яка б отримала занижений розряд випускний. От, я думаю, що вони всі знайдуть своє місце в промисловості для подальшої роботи, а дехто з них і вже буде поступати далі, вчитися, навчатися. Тобто вони не залишаються осторонь і не залишаються без подальшого навчання. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На міському пляжі «Стрілка» відбулись змагання серед аварійно-рятувальних відділень Миколаєва та області. Понад 100 учасників долали перешкоди на землі і у воді. В щорічних змаганнях рятувальників забіги відбуваються у три етапи. В такому форматі цей захід у Миколаєві організували в 13-те. Перший етап – це ліквідація небезпечної хімічної аварії, де виконують рятувальники в спеціальних костюмах «Л1» завдання. Далі ліквідація наслідків дорожньо-транспортної пригоди з використанням аварійно-рятувального інструменту. І третій етап основний – це рятування на воді з використанням плавзасобів. В цьогорічних змаганнях взяли участь 140 бійців. Їх розбили на 28 команд. В кожній – по 5 учасників. Рятувальники мали подолати всі етапи без перерв. В забігах одночасно брали участь по 2 команди. І на старті шостая часть виривається вперед. На етапі ліквідації наслідків дорожньо-транспортної пригоди рятувальники застосовували спецзасоби для деблокування постраждалого з автомобіля. Останнє випробування на воді. Тут на влучність кидали рятівний круг. Також відділення за допомогою човна мали врятувати свого командира, який умовно тоне в 50 метрах від берегу, після чого доставити його на берег. До кінця, йдемо до кінця! Стрігайте лодку, несемо! Давай! Під час таких змагань керівництво перевіряє готовність відділень до надзвичайних ситуацій, а рятувальники – свою згуртованість та технічний стан техніки. Ну, ви на оціночку трошки технічна неполадка з лодкою полишилася на воді. Ну, дійшли до фінішу. Важливо для спасіння людей, ДТП, надання допомоги потерпілим. Для цього проводяться соревнування раз в рік, навичок. Ці змагання, вони як і всі інші змагання, вони дуже згуртовують як підрозділ, так і особовий склад. Вони допомагають злагоджено співпрацювати один з одним, слухати свого напарника, слухати свого рятувальника, який поруч стоїть. Ці змагання дуже важливим чином впливають на згуртованість підрозділів. За перші 3 призові місця рятувальники отримують грошові премії та цінні подарунки, а всі інші – досвід. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Це були всі новини на цю годину. Наступний випуск дивіться о 17:00. Приємного вам дня!